візьміть. Так, вручайте. Я командир 128-го батальйону територіальної оборони міста Києва. Офіційно реєструю ваш шлюб і оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете привітати одне одного та скріпити стосунки поцілунком. Слава родині! Родині слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Ну, зараз потрібно ще багато квітів. Хлопці! У чоловіка питаю дозволу поцілувати. Можна? Та ви вже ж цілували. Вже цілував. Ще разом.